найперше ми захищаємо себе, свої домівки, своїх рідних і близьких. Наших дітей, наших онуків, щоб вони жили в вільній Україні, яка би процвітала і була благословена. У цілому світі не існує сили, яка б могла змусити батьків відмовитися захищати власних дітей. Дітей відмовитися захищати своїх батьків. Бог завжди на боці правди. Він з тими, хто захищає себе, свою батьківщину та своїх близьких від агресії. Ісус сказав, хто з мечем прийде, від меча загине. До нас прийшли з мечем. Хтось має взяти меч і бути Божою помстою. Від кожного з нас сьогодні залежить Україна. Священний обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину. Слава Україна! Слава усім громадянам і разом до перемоги!